Президент України призначив нового голову Закарпатської обласної державної адміністрації. Ним став Микита Віктор. Відповідний указ оприлюднено на офіційному сайті глави держави. Він народився на Закарпатті. До призначення головою Закарпатської ОДА працював заступником начальника управління СБУ у Запорізькій області. Моє завдання, я своїм завданням бачу, об'єднати регіон, не дивлячись на політику. І на сьогоднішній день президентом започатковано дуже багато програм. На це йде потужне фінансування. І для того, щоб от політична діяльність і якісь там, так скажімо, політичні спори, вони не заважали цьому, тут я повинен це об'єднати, щоб у нас було якесь об'єктивне єдине рішення. І воно було в першу чергу направлене на розвиток регіону. До своїх обов'язків Віктор Микита приступив 10 грудня. Обговорили ряд проблем щодо проведення реконструкції, щодо проведення будівництва обласної лікарні в рамках президентської програми. Новий керівник області окреслив пріоритети, які ставить перед собою та командою. Розвиток регіону – це економічна стабільність. А вона починається в першу чергу з боротьби з тими ризиками, які сьогодні у нас виникають. Проблеми екології. Звісно, треба почути місцеве населення, звісно, треба зробити такий економічний такий прогноз, які він дає наслідки. Тому, ну, десь в такому плані, об'єднання всієї політичної, так скажемо, еліти. Чиновник нагадав, що протягом останніх місяців Закарпаття пережило складні політичні потрясіння, які негативно вплинули на репутацію та добробут краю. Наголосив, що переконаний, таких непорозумінь більше не буде.